80 вихованців живуть і навчаються у Ільницькій школі-інтернат 1-3 ступенів, що на Іршавщині. Майже 60 років заклад слугує другою домівкою для дітей, сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Ми тут разом варимо, деколи ся учимо, деколи йдемо їсти. Танки баримо, деколи бадмінтон, баримо, деколи футбол, а дали волейбол, деколи ся тільки мало спиме, дали охранник приходить, то задираємося з ним мало. До мене гарно відносяться, умови проживання теж гарні, дуже багато друзів, не сумно. Подобається гарне харчування, умови теж подобаються. 14 спальних кімнат, навчальні класи, їдальня, спеціально облаштована кухня для занять з кулінарії, ігрові кімнати, комп'ютерний клас, спортивний майданчик на подвір'ї. Одним словом, вихованці школи-інтернату забезпечені усім необхідним для проживання, навчання та розвитку. Ви, якщо б побачили, в яких вони умовах вдома живуть, то ужас один. Ужас. То вдома вони тільки можуть мечтати. Вихованці школи-інтернату можуть опинитися на вулиці, а працівники закладу залишитися без роботи. Це реформа системи освіти у дії. У 2017 році вступив у дію новий закон України про освіту, де говориться, що інтернатних закладів не повинно бути, або зменшити в певні рази кількість таких навчальних закладів, освітніх закладів. Розглядалося таке питання, як зміна типу, згідно цього закону, зміна типу освітнього закладу. Це гімназія чи ліцей. Також можуть існувати спеціалізовані освітні заклади, але, на превеликий жаль, в цьому законі не враховано заклад з цілодобовим перебуванням для дітей, сім'ї яких опинилися в складних життєвих обставинах. Відповідно до Національної стратегії реформування інституційних закладів виховання і перебування дітей, протягом кількох років з 2017 по 2026 поетапно школи-інтернати будуть реорганізовувати у спеціалізовані заклади за різними нахилами. От це і постає питання, що не враховано у цьому законі про освіту. Є етап, дивіться, є типи закладів спеціалізовані, мистецький заклад із спортивним нахилом, військовим нахилом і науковим нахилом, напрямками навчання. Але ніде не сказано про цілодобове перебування дітей. Проте жоден спеціалізований заклад не передбачає цілодобового перебування дітей. Я боюся за долю дітей. І якщо вони сьогодні опиняться на вулиці із-за того, що закони уряд приймає, мабуть, не завжди приймаючи до уваги те, що насправді робиться у школах, то ці діти опиняться на вулиці. Бо контролю за ними не буде належного, не буде достатнього вдома забезпечення. Не закритий, тому що колектив молодий. Де їх зараз працевлаштуєте? Де? Ну де? І при тому діти, які тут навчають. А це чому? Щоб не було слова інтернату, пускай буде який-небудь другий заклад, але тільки щоб діти тут жили. Куди тільки не звертався колектив школи-інтернату і до департаменту освіти, і до чиновників, аби допомогли знайти можливість забезпечити цілодобове виховання дітей Іршавщини з сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Наша пропозиція поступала, щоб змінити тип закладу на ліцей із вивченням певних професій. Оскільки в нас можемо поглиблено вивчати трудове навчання, маємо свою господарську ділянку, де є сад, можна займатися сільськогосподарською працею, цей самий кабінет кулінарії, де дівчатка можуть удосконалювати, розвивати свої здібності в кулінарії. Але, на жаль, нема можливості на даний час, згідно закону, згідно документів, цілодобове перебування. Вже з 2018 року школи-інтернати зобов'язані змінити тип закладу. Всю громадськість турбує дана проблема, тому що потреба у нашому закладі є, тому що не всі батьки наших дітей спроможні забезпечити
виховання, влаштування своїх дітей по місцю проживання. Вважаємо, що закриття інтернатного освітнього закладу, такого як наш, ще є не на часі, оскільки держава іще не досконало продумала соціальний супровід, матеріальне забезпечення і турботу про кожну таку сім'ю, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Наразі доля Ільницької школи-інтернату, як і ще трьох таких закладів на Закарпатті, а також 13 інтернатів, залишається невирішеною. А подальше життя вихованців залежить тепер від рішення можновладців. Варто сподіватися, при прийнятті рішень чиновники на перше місце ставитимуть інтереси дітей.